Друзі, вітаю! Солимо рибку. Хто не вміє, дивіться. Хто вміє, кажіть, як ви робите. Все просто. Беремо шматочок добренької, бажано жирненької рибки, тому що риб'ячий жир і фосфор, і йод – це дуже-дуже корисно для нашого організму. І просто обсипаємо солькою, от як ви, наприклад, сало, якщо вмієте солити. Бажано рибку купувати, звичайно, дикого вилову, але яка є, таку й смакуємо. Отак просто обкачали ще з усіх сторон. Є ще такий рецепт, що ложка солі і чайна ложка цукру, але сьогодні просто з солью. І складаємо на ніч, от як я зробила, в будь-який контейнер, накриваємо, і ця сіль перетвориться на розсол, на ропу і промаринує нам рибку. Дивіться, за ніч скільки образувалися юшечки. Ми її виливаємо. Ви не переживайте, що риба буде дуже солена, бо ми так інтенсивно засипали солью. Зайве вона не візьме. Далі приготуємо її, як зберігати в холодильнику, або зараз на стіл на бутерброд. Дивіться, друзі, це рибка за 12 годин, тобто вона слабосолена. Якщо вам треба добра солена, наприклад, бутерброди в дорогу скласти, то ви можете сутки тримати, але потім теж промить холодною водою і зробити, як я зараз покажу. Як поняти, що рибка вже просолилась? Подивіться, ось ми з вами цю тільки ще засолили, і вона піде в холодильник. Вона буде там зберігатися в солі десь сутки, я її промию, щоб для тривалого зберігання. А ця от за 12 годин, дивіться, вона все рівно тримає форму, вона більш прозора, така янтарна, вона плотненька, вона хорошо нарізається, тобто ви не перепутайте, де риба сира, а де вже засолена. Готову рибку нарізаємо ось такими продольними шматочками до шкурочки. Дивіться, друзі, якщо зараз їсти, то просто чорний перець, так крупненько помалений, я просто посипала. А якщо для більш тривалого зберігання, то чорний перець, він є консервантом. Трохи оливкової олії, це все сприяє тому, що довше буде зберігатися. А от лимон я би не радила класти для зберігання, бо він зробить рибу такою білою, нерівномірно забарвленою. Лимон зверху на бутербродик ми кладемо. Отже, це їмо, готове. Це готове, але для зберігання з олійкою, з перчиком. А ця порція буде завтра вже свіжа, слабосолена рибка. Друзі, готуйте своїми руками, дивуйте і радуйте своїх близьких і бережіть тих, кого любите.